Всім ще раз привіт у новому 23-му році. Ще раз хочу поздоровити всіх з святами, які пройшли, з Новим роком, Різдвом і так далі, тому подібне. Повертаємося до наших польових випусків. І зараз ми знаходимося у ЖК «Метрополіс», де ми вже одного разу були, коли все тільки починалося. Був перший етап. Огляд ви можете подивитися у правому верхньому куті екрану. Ось зараз. З вами, як завжди, Кевшин Олександр. Ви знаходитесь на каналі Good Idea. І зараз невелика екскурсія того, що тут відбулося. Пару цікавинок на об'єкті. І найголовніше, ця тема у цілому буде присвячена такому виду робіт, як укладання паркету, а точніше тому, що таке паркет, що потрібно для того, щоб його покласти, і якісь певні нюанси безпосередньо у діалозі з майстром на об'єкті. Я гадаю, що вам повинно бути цікаво, тому не перемикайтеся, дивіться цей відосик до кінця. Поїхали! Загальні характеристики даного об'єкту – це двокімнатна квартира загальною площею 75 з невеличким квадратних метрів. Тут є дитяча кімната, та, в якій ми зараз з вами знаходимося. Її площа близько 14,5 квадратних метрів. Зараз ви можете подивитися на якість виконаних робіт на даний момент, про якісь цікавинки, які я обіцяв вам розповісти, поговоримо у сусідній кімнаті. З того, що ми зробили з точки зору ергономіки та дизайнерського внеску у даній квартирі, це, в принципі, трошки змістили оцю стіну і зробили її з гіпсокартону. Все це ви можете подивитися все у тому відосі, про який я вам казав, у першому огляді з даного об'єкту. Як ви можете побачити, паркет вже укладено, а саме паркетну дошку трьохшарову, більше про неї розповість майстер, як його звуть? Семен. Можливо, щось додасть від себе наш прораб Олександр, який головує на даному об'єкті. До речі, ходімо далі, буду розповідати. Тут ми, як і на всіх наших об'єктах, наразі робимо все абсолютно під ключ, тобто закупівлю матеріалів, проєкт, ремонт і меблювання. Меблювання також зараз у процесі, і, звісно, ми продемонструємо вам цей об'єкт вже у повній красі. Сподіваюся, незабаром. Ходімо далі. Далі ми потрапляємо до коридору. Це така величезна сосиска, я назвав її так, тому що вона поєднує всі приміщення. Різні коридори бувають. Тут він трошки, я б не сказав, що якийсь забираючи багато зайвого простору, але він великий. Він займає площу в 10 з невеличким квадратних метрів. А це досить таки немало. У тому куті в нас буде розташовано шафу. Це досить практичне рішення. І, в принципі, при вході одразу ви зможете користуватися всіми благами цивілізації, скажімо так. А як все буде виглядати, ви можете подивитися зараз на візуалізаціях. Ну і, як вже вирішив я вам демонструвати візуалки з цієї квартири, для того, щоб вам було простіше порівняти те, що ми отримуємо в кінцевому огляді, з тим, що малював наш дизайнер, ось, розробляв, скажімо так, то зараз подивитися ще й візуалки з першої кімнати, тобто з дитячої. Ходімо далі. В принципі, зонально тут все поділене у квартирі на зони більш прохідні, менш прохідні. Тобто у прохідних зонах, де є більш вірогідною можливість пошкодження, ми укладали керамограніт. Ось, більше вологи, більше камінців, більше абразиву. І далі у всіх зонах, які є менш прохідними або менш схильними до якихось подразників, було обрано паркетну дошку. Це ви можете бачити ось тут під ногами. Якщо у вас є питання, а що ж і чому ми тут ходимо зараз типу у взутті, ви можете звернути на цю увагу. По-перше, все, що потрібно було накрити, вже накрили. Те, що не накрили лише тому, що нам потрібно зняти для вас в масиві цю дошку, а ми
попередньо витерли всі свої там ножки і так далі, і тому подібне, і ходимо у чистому взутті. Чому, ви спитаєте, не у бахілах? Тому що в бахілах є маленький нюанс, поясню який. Коли ви одягаєте бахіли на ваше взуття, на якому залишилися камінці і так далі, вони нікуди не діваються, і можна таким чином ходити по паркету і його пошкодити. Для того, щоб цього не було, просто чисте взуття. Ось такий нюанс. Зараз, ось тут, не дуже видно, а я зроблю невеличкий лайфхак для того, щоб все було видно. Я ж вам казав, ми не залежимо від освітлення і від всього іншого. А наразі на даному об'єкті якраз немає освітлення. Це, як ви можете бачити, що? Правильно, гардеробна. Вона у нас гардеробна, і, в принципі, на цьому об'єкті це буде гардеробна. Тут, до речі, стоять пусті банки від клею, які використовувалися для монтажу даної паркетної дошки. Про нього дещо пізніше, трошки більше. 2,5 квадрати. Йдемо далі. Хоча ні. Там, наскільки я пам'ятаю, так, 2,5 квадрати. А ось тут, в санвузлі, близько до 3. Тут, звісно, картина ще не вималювалася до кінця, поки все досить так брудненько та не досить гарно, але зовсім незабаром ми доробимо всі нюанси і все буде просто вау. Тому підпишіться на наш канал, якщо не зробили цього, обов'язково поставте лайк для того, щоб більше людей змогли побачити наш канал, наші відоси та ознайомитися з якимись цікавинками, з якими зараз знайомитеся ви. Далі йдемо до наступного приміщення, яким є спальня кімната господарів безпосередньо цього приміщення. І ось тут починаються ті самі цікавинки, про які вам обіцяв розповісти. Тут вже потрошку паркетчик виклав інструмент для того, щоб вам продемонструвати, але то він вам розповість сам, а я покажу ось цю прекрасну, гарну, дуже приємну на дотик та й для ока стіну, на якій ви можете бачити, що, як ви гадаєте, що це? Правильно, це такий тип декоративної штукатурки, який імітує природну глиняну стіну, можна сказати так. Для тих, хто не знає, в нашої компанії зараз є певна перебудова, і ми вже перейшли до певного фірмового стилю, з яким ви можете ознайомитися у нашому інстаграмі, по-перше, у нашому телеграм-каналі, по-друге. Ось, дивіться, ось тут інстаграм, телеграм. Ну а для того, хто хоче просто повеселитися та дізнати цікавинки у пришвидшеному форматі, дивіться наш TikTok, там ми також зараз вже б'ємо всі рекорди, принаймні для себе. Не відволікаюся. Дуже класна фактурна штукатурка, якщо вам також подобається щось подібне, обов'язково ставте великі пальці догори. Тоді ми зробимо для вас відео з її нанесенням, більше розповімо про те, що це за фактура, як все це зробити, скільки це коштує і так далі. Друга цікава річ, якщо зараз перевести зі стінки на стелю, зі стелі на стінку, ви можете побачити, що правильно, те, що стіни і стелі у нас пофарбовані в один і той самий колір. У нас на об'єктах це зустрічалося, але досить рідко, і зараз це є також складовою того самого фірмового стилю, про який я вам казав. Коли ми відходимо від стандартної базової практики нанесення білої фарби на стелю і якихось інших там напівтонів та кольорів на стіни. Тут перший елемент – декоративка під такий етно трошки стиль. До речі, він доповниться ще світильниками у цій стилістиці, а для того, щоб ви побачили повну картину, дивіться візуалочки. Ось якось так воно повинно виглядати. Ну і перехід кольору зі стелі на стіну, один тон. Це може бути не лише ось такий відтінок там, кави з молоком, там, чи бежевий, чи як його назвати. Це може бути будь-який відтінок, сірий, там, рожевуватий і так далі, тому подібне.
Ідемо далі до наступних цікавинок. Те, що я вам демонстрував у процесі монтажу на першому етапі і продемонструю зараз, це приточно-витяжна вентиляція. Все це буде сховано у меблях. Далі отут буде встановлено додаткове устаткування, яке виходить у спеціальну корзину, яка знаходиться за вікном. Ніхто не псує фасади, ніхто нічого не робить того, чого не можна робити. Це робимо з розумом. І для того, щоб не занижувати стелю, все це навпаки спускається донизу. Так, так можна робити. Так ми робили на деяких інших об'єктах, наприклад, Finetown 5. Огляд в правому верхньому куті екрану. Дуже цікавий. Об'єкти, огляд. Ось, ви неодноразово писали про те, що вам цікаво дізнатися більше про приточну витяжну вентиляцію. І зараз ми робимо все від себе для того, щоб підготувати та зробити досить цікавий огляд на цю тему. Я гадаю, що його для вас зробить Сергій. Ось, ви його давно вже не бачили в нас на каналі. Він нас полюбляє всю цю інженерну тему, тому якщо хочете побачити все ж таки огляд ще й у його виконанні, обов'язково напишіть про це в коментарях. Буде йому додаткова наснага. Площа цієї кімнати близько 20,5 квадратних метрів. Як вже сказав, це основна спальня кімната господарів даного приміщення. Йдемо далі. Що ж, знову потрапили до коридору. Тут таке сховище. Колись в нас було на одному об'єкті щось подібне, і ми назвали це шафою для Бетмена. Тобто тут можна зняти свій костюм, поставити його, і він буде якраз дуже гарно виглядати. Оскільки інколи подібні закутки трошки визивають подив, але нічого страшного, він буде використаний з розумом. Ось у цьому приміщенні, де ми знаходимося, якщо буде помітно, а я зроблю так, щоб було помітно, ми використали ще одну цікавинку. Це ось такий спеціальний профіль, який вже є заготовленим. Він також вифарбовується у той самий колір, що і стеля, і стіни, для того, щоб було максимально рівномірне розповсюдження світла, оскільки у цьому профілі сховається LED-стрічка і буде давати такий гарний, рівномірний промінь, пучок світла. Ну, який ви, в принципі, побачите у фінішному огляді. Зараз далі з вами йдемо до наступного санвузлу. Цей санвузол вже має більшу площу, складає вона близько 6 квадратних метрів. Його цікавинкою є, нагадаю, те, що тут немає у нас інсталяції. Завжди вони десь є. Інсталяція є у першому санвузлі, який я демонстрував. А тут у нас є два місця для того, щоб, скажімо так, зробити себе чистеньким. Тобто душова окремо за стіночкою, яку ми сформували. І не просто стіночкою, а стіночкою, яка має додатковий функціонал у вигляді таких ніж. З одного боку і з іншого боку. Для всякого господарського приладдя, типу там щіточка, чи можливо якихось аксесуарів, чи шампунів і так далі, тому подібне. Тобто все виконано з розумом. Звісно, на якість виконаних робіт ви зможете подивитися вже пізніше, коли буде все у світлі, все гарно, продемонструю. Насправді є що продемонструвати. Тут виконане оздоблення в основному з керамограніту, ну не в основному, а взагалі. В принципі, що один тип, що інший тип плитки, зараз трошки вам продемонструю більше. Це терацо більш малого формату і однотонне, і більш класичного з таким вкрапленням типу великих шматочків. Ще додаткові роботи потрібно провести, там, підсиліконити і так далі. Ще далеко не фініш. До речі, та ж сама терраца, що на стіні, вкладена в нас і на підлозі. Але про це дещо згодом. Ну і, як казав вже, друга зона для наведення чистоти ванно-банних процедур – це ось така велика ванна, також з підсвіточкою, яка буде додавати додаткового романтизму і візуалочки, як і в всіх інших приміщеннях.
Що ж, йдемо далі до останнього приміщення та будемо переходити до паркетної теми. І тут в нас також є цікавинки. Площа кухні гостьової, от наче я трошки переплутав. Того приміщення була близько 18 квадратів, а цього 20,5. Ось, що у нас тут є? У нас тут є ось така штука, яка називається автономне опалення. Зараз, звісно, є певні нюанси з електропостачанням. А котел тут електро, немає електрики, немає нічого. Але я гадаю, що для більшості з вас і нас це вже, не є такою великою трагедією, до цього адаптувалися. І дякуючи нашим збройним силам та засобам ППО від партнерів і так далі, тому подібне, ми досягаємо успіхів і тьфу-тьфу-тьфу, але електрики в нашому житті стало більше, тому це все буде класно працювати, я гадаю, вже в наступному сезоні так точно. Вірите в перемогу нашої країни у найближчий час? Обов'язково ставте лайк та пишіть щось на цю тему. Цікавинка номер 4, 5 чи 6, вже не пам'ятаю, це використання, хто б як не казав, модні вони там зараз чи ні, але нам подобається, замовникам подобається, і якщо це все виконано дуже якісно, з дуже гарною, красивою, рівномірною підрізкою по периметру, як робимо ми, як не робить багато інших, то це виглядає круто і модно. Це плитка гексагони, ну і звісно, підходячий до неї паркет, паркетна дошка, про яку зовсім скоро ви послухаєте дещо більше. Загальна картина приміщення ось така. Звісно, що більше естетики додасть цьому приміщенню меблювання. Зараз дивимося на екрані, як воно буде. Подивилися? Добре. І, мабуть, на цьому огляд самого приміщення, самої квартири будемо трошки підзакінчувати і підемо поспілкуємося на тему паркета. Ну що ж, а зараз трошки про паркет у такому трошки запитання-відповідь форматі. Як вже казав Семен, дивись, перше, про укладання. Чому паркет укладається саме у цьому випадку і в більшості випадків, наскільки я бачив і знаю, саме від вікна до дверей, а не навпаки там інші. Тому що коли ви заходите в приміщення, в двері, ви дивитесь на вікно, на паркет, і направлення йде на вікно, у вас краще проглядається структура дерева. Ага. Коли вона буде впоперек, виглядати буде не так. Типу, но більше статті буде і так далі. Скажімо так, як полюбляє замовник. Він може змінити направлення, якщо йому до вподоби направлення поперед до вікна. Ну, типу, технічних ніяких аспектів в цьому немає, так, лише естетичних. Правильніше на вікно класти палубу. Ну, я просто ще знаю таку штуку, що, типу, так більше стиків виходить, ти, типу, ходиш більше ці стики, ну, це більше про ламінат. Можна положити в діагональ. Це прикольно, але дорожче. І складніше, і більше відходить. Ну, краще виглядає. Ну, є нюанси по квартирам, коли стіни не відповідають углам. Ну це ж не про нас. Ні, тут все ідеально, тут можна бачити по підрізки вдоль стіни, тут рівні виходить відстані. І коли є косина в кімнаті, ложиться по діагоналі, ви того не бачите. Ну, щоб спасти, скажімо так, від попередників. Добре, який, в принципі, інструмент ти використовував? Це також основний, цікаво. Можливо, якісь матеріали інструмент, для укладки? Ага. Основний інструмент – це у нас торцьовочна пила. Тут виставляються кути. Ось кути виставляються. І можна будь-який кут виставити і відрізати доску дуже швидко, не граючись уголком. Болгарку інколи треба, є тут точні рези, там де ви бачили на кухні, гексагони, там, де з'єднання з плиткою паркетної дошки. Буває інколи треба підшліфувати, підігнати точний розмір. Лобзик вирізає всі, можна сказати, да, такі моменти, які не можна рівно вирізати. От. І додаткові там
мілкі інструменти, молоточок резиновий, інколи легенько треба підстукати. Це під стінку забивна штучка вставляється і б'ється молоточком. Щоб не пошкодити партію, рулетка, стамеска, уголочок, ножик, все воно спомагатиме. Угу. Доску бажано, дивіться, при укладці ні в якому випадку не бити ні молоточком гумовим, ні тим більш стальним. Тарець. Угу. Надо вирізати вставочку з другого відрізаного паркетика, вставляється сюди і підбивається стальним молоточком і заганяється в замок ідеально плотно. Угу. Ну це для того, щоб не пошкодити паркет, щоб не було так. точкового удару. Так, щоб не було у вас після укладки сколів ніяких. Ні сколів, ні вмят. Зрозуміло. Ну, в принципі, що можеш сказати з свого досвіду про паркетну дошку? Типу, переваги, якісь недоліки, багато вона, людей боїться. Якщо брати відносно масива, вона більш стабільна. Так. Масив – це коли у вас не повністю, три шари, а повністю шматок дерева. Цельне дерево, воно буває там 22 мм, 16 мм. В даний випадок 14 мм доска. От. Вона довговічна. Ну, до неї треба відноситись бережно. По мінімуму вологи прибирання, хорошо вижата тряпка. От. І старатися не ходити в шпильках, каблуках, тапочки, носочки. Максимально бережно відноситись. Ну дивись, якщо буде якась невелика калюжа, ну таке буває, що там чи дитина щось трошки вронила або не добігла, чи там тваринка, і це там постоїть. Я від себе знаю, я експериментував і проводив тести, і ти від себе з практики, як от годину воно там простоїть, чи близько того, буде щось катастрофічне чи ні? Залежить від самого покриття, угу. Чим скривалося. Лак може витримати, масло може пройти. Дійсно, все залежить від часу, який, можна сказати, перебувала та вода угу. на паркеті. Бажано краще витерти. Відразу. Ну, це зрозуміло. Тоді будуть або мінімальні якісь, скажімо так, втрати, або їх взагалі. От. Ну, якщо вже що, то вже сталося з доскою, mm-hmm. тобто вона не відклеїлася сама ламель, тобто її можна підшліфувати по структурі дерева. Mm-hmm. От. Відповідно, тут злегка дати тон світлий і нанести прозрачне масло воску. Ну, типу, до реставрації дуже здібний паркет. Якщо навіть щось стається, то можна визвати так, майстра, підшліфувати, підкоригувати, потім перекрити знову і все буде... Ну, якщо порівнювати з ламінатом, то так. Mm-hmm. Ну, добре. Окей. І ще пару питань буквально. Стосовно реставрації вже спитав. Стосовно... заміни самого покриття. Ну, і, наприклад, якщо прям щось велике, якийсь шматок там випав посередині дивіться, цього полотна. Ламінат потрібно розібрати весь. З цим я зрозумів ваше запитання. Так, так можна взяти от стамесочкою. Mm-hmm. Можна взяти фріза, якої тут немає, mm-hmm. фрізою. Вирізається, старатися з середини пошкоджену плашку, угу. вирізаємо і вирубимо, і підходимо обережно до ряда цілого. Угу. Повністю зачищаємо стяжку, в даному випадку, як тут, і вставляємо таку же паркетину, наклеїмо. Ну, тобто, на також місце. Більш-менш нормально. Тобто, так. навіть якщо десь пошкодити, це основні страхи, просто наскільки я знаю, і, як бачите, все не настільки брутально та погано. Наостанок. Ще можу сказати перевагу ну, від себе, і ти підтвердиш так чи ні, між масивом та трьохшаровою паркетною дошкою, в тому, що трьохшарову можна вкладати за рахунок компенсаційних цих шарів просто на самоврівнючу стяжку, якщо вона добре зроблена, а масив лише на фанеру, оскільки нема компенсації. Бажано. Ну і тобто це додаткові витрати і так далі. Та й масив сам коштує дорожче в цілому. Ну, коли як. Залежиться. Є таке. А от у твоєму якомусь шаблі переваг, який матеріал тобі більше там подобається? Ти працюєш лише з паркетом, чи з різними типами підлоги, типу вініл, ламінат? З різними. От що б ти обрав? До вподоби паркет. Паркет, моє якщо бачення, брати вініл, паркет і ламінат.
Якщо брати вініл, ламінат, я би розділив їх так на дві категорії: вініл, ламінат, паркетна дошка і паркет. Масиві, так. То я рахую офісний варіант ламінат і вініл, а паркетна дошка – паркет, відповідно, це квартирне покриття. Тобто воно максимально для здоров'я приштушовано. Тобто, ну, приємно і на дотик, і на візуальний дотик, так. І навіть на запах. Найостанніше питання. Перше. Чи потрібно додатковим шаром вкривати все покриття після того, як змонтована дошка? Ну, типу, є така опція, я знаю, додатковим шаром масловоску для того, щоб захистити всі стики, все-все-все. Тобто, поки нічого в квартирі нема, вклалося покриття, вкрили ще. Все залежить від виробника. Були такі випадки, що паркетна дошка токо покрита тоновочним слоєм. Угу. Тобто виходиш... Ну, маслом, але не воском. Виходить так. Так, ну, так. Так. Виходиш, в тебе руки мокрі, капають капельки, і та водичка проникає, і дерево міняє кольор. Тобто видно, що воно мокріє. Тобто в тих випадках треба покривати 1-2 слої масловоску. А якщо вже є покриття для перестраховки? Якщо є покриття і воно якісне, я рахую, то лишні гроші. Краще через рік, через два. Через якийсь термін. Да, в міру ізноса взяти, заматувати поверхень і нанести слой 2. Угу. І останнє. Я бачу тут якісь клея і так далі. Я так розумію, на них вкладається паркет. Що ти міг би сказати про ось? Це один клей, скажімо, на який я міг би рекомендувати укладання доски. Угу. Бажано хороші поліуретанові клея, двокомпонентні. Є різні виробники, в даному випадку це Італія. Угу. Є хороші Германія, Фінляндія. Рекламу не буду давати. Та кажи, ні, ну а що, цікаво. Дивіться, по Германії я рекомендував би Вакол 215, угу. А по Фінляндії Кілто 2К. Кілто це дуже якісний там клей. Висихання там в залежності від виробника є висихання більше, менше. Тут схватування трішки довше. Угу. Тут можна з ним працювати годину з заколоченим клеєм, коли два компоненти змішуються. Ваколовський клей 215 в районі 40 хвилин, а кілтовський в районі 25-30 хвилин. Ну, досить швидко. Тобто він швидко загустіває і з ним просто немає можливості вже працювати. Прикольно. Не використали його, кинули. Дуже дякую тобі за консультацію. Якщо цікаво побачити ще й у процесі, як все це відбувається, чи можливо у вас виникнуть питання, залишайте їх в коментарях, пишіть, цікаво чи не цікаво, і може ми якби попрохаємо Семена ще раз у самому такому драйві та двіжухі зробити відосик з відповідями на питання і прям різати паркет. Що ж, ось таким вийшов черговий огляд на нашому каналі. Це перший огляд лайфстайл у 2023 році. Гадаю, що нам вдалося дати вам щось нове, якусь цікавинку і так далі. Дуже радує і мене, і нашу команду те, що завжди знаходяться люди, які залишають відгуки під нашими відео, чи то гарні, чи то не гарні, будь-які, з якимись побажаннями або зауваженнями. Для нас важливо все, тому пишіть більше, будемо вам відповідати. А з вами, як завжди, був Кевшин Олександр, канал Good Idea, вся команда Good Idea Production. До нових зустрічей у нас на каналі.